Творча атмосфера, позитивні емоції та купа сюрпризів чекають на учасників осіннього срібного мольберту. Цей мистецький конкурс покликаний розвивати сучасне мистецтво та допомогти молодим талантам. Із 332 заявок не лише України, а й зарубіжжя до Ужгорода приїхали 50 молодих студентів-художників. Серед них з Білорусі, Польщі та Угорщини. Художниця з Харкова Ганна Козелецька каже, хоча це і змагання, але вже встигли потоваришувати. Треба все ж таки спілкуватися між художниками. Да, є конкуренція, але є якась, знаєте, творча дружба. Здружилася навіть з тими, хто їде з Харкова, тому що деякі були з різних курсів, і я багатьох не знала, але ми тут вже здружились. І вже в потязі ми здружилися з Києва з хлопцями та дівчатами, та також там із Дніпра їхали люди. За 6 днів конкурсу учасники змагатимуться у 3 номінаціях. Портрет, міський пейзаж та імпровізація. Ще одній харківській художниці Оксані Бойко, яка займається малюванням з дитинства, останні 2 більше до душі. До того ж, зізнається, хочеться побачити місто та місцеві галереї. Ми дуже часто їздимо на етюди, і такий пейзажний жанр мені достатньо близок. Хотілося б побачити город, побувати, я знаю, в музеї ми будемо, в художественном галереях. Хочеться віддихнути і творчески виразити себе. А поки конкурсанти морально налаштовуються та надихаються показати свої мистецькі таланти, організатор та засновник срібного мольберту Наталія Бровді ділиться змінами у конкурсі. А їх на цей раз багато. Зокрема, перший етап «Міський пейзаж» буде проходити не лише в Ужгороді, а й в Хусті. Наші студенти жеребкуванням для себе зрозуміють, де ж все-таки вони будуть малювати свій перший конкурсний день. Це буде місто Ужгород чи все ж таки місто Хуст. Тому діти, студенти наші діляться на 2 групи і малюють міський пейзаж в різних містах. Потім ми звозимо їх знову ж таки в Ужгород і вже імпровізацію і портрет вони всі разом, 50 чоловік малюють разом в місті Ужгород. Всього конкурс передбачає 9 обов'язкових номінацій. Однак цього разу кожен із 11 членів журі зможе вибрати кращу роботу, яка так само отримає свою номінацію. Найвищою ж відзнакою буде гран-прі від засновників та організаторів Бровді Арт. Гран-прі ми вперше зробили в осені в цьому конкурсі. Це буде окрема номінація від нас з Робертом, від нашої фундації Бровді Арт. Буде обрано від 1 до 3 студентів, які будуть мати можливість поїхати в одну з європейських країн, культурних, мистецьких країн, Більбао, мабуть, це буде Відень, чи ще якась країна, де вони зможуть на протязі 3 днів відзначитися, відвідувати всі самі значні і відомі галереї і музеї цієї країни. Урочисте нагородження конкурсантів відбудеться 14 жовтня. Окрім вже згаданих призів, на учасників чекають подарунки та премії від офіційних партнерів срібного мольберту. І вже по завершенні конкурсу роботи учасників будуть представлені в одноіменному художньому каталозі.